Волейболістки «Хіміка» цього сезону не стануть чемпіонами в 10-те поспіль, але й не втратять ювілейні золоті нагороди. Чемпіонат України серед жіночих і чоловічих команд Суперліги завершено без визначення чемпіона і призерів. Таке рішення ухвалив виконком Федерації волейболу України. Нагадаємо, що 16 березня було вирішено зупинити першості в усіх лігах у зв'язку з карантином, який був запроваджений в Україні через пандемію коронавірусу. Щодо представництва в Єврокубках на наступний сезон, це рішення буде ухвалено пізніше. На момент зупинення чемпіонату «Хімік» посідав друге місце, маючи в активі 72 пункти. Лідирував «Прометей» із Кам'янського, в них було 85 очок.